Це дівчинка, не посидючка. Вона приїхала з Херсонської області. Разом з двома сестрами 4-місячне котеня поселили в притулку громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». Сюди їх, зі слів голови організації Олени Голубничої, привіз український військовий. Вивіз з бойової позиції кицю з трьома котенятами. Кицю він стерилізував і залишив в своїй родині, а котеняток мусив віддати нам, тому що повертався до виконання бойового завдання назад в Херсонську область. Тепер для кошенят шукають родину. Вони у нас вже вакциновані, оброблені від глистів, від блошок і вже, в принципі, можуть переїжджати в нову родину. Кому вони підійдуть? Вони досить активні дівчатка, вони грайливі. В принципі, в родину, де є діти, буде нормально, але щоб діти були не 2-3 рочки, тому що це ще маленькі, а такі діти років старше 7 буде отлично. Ходи, мій хороший хлопчику. Він моркотун. Це кітрижик. Його, розповідає Олена Голубнича, на тижні привезли зоозахисники організації UAnimals з Вовчанського напрямку, що на Харківщині, разом із ще 4 котами. Цих тваринок доглядала жінка-інвалід в одному з сіл Харківської області. Вона відмовлялася від евакуації, вже майже нікого не лишилося в тому селі, а вона відмовлялася, тому що доглядала за цими всіма котиками. Тож, коли ми погодилися їх забрати, відповідно, і жінку було врятовано і вивезено в безпечне місце. Тварини приїхали ослаблені, говорить зоозахисниця, та вже одужують. Зараз на карантині. Вони нереально тихі. Вони сидять в кліточках, вони намагаються навіть тихенько дихати. Тобто вони вдячні за те, що тут тихо і мирно. Вони дуже відрізняються. Вони дуже вдячні і дуже лагідні. Це киця Багіра. Вона також приїхала з Харківської області, евакуйована була. На третій день ми виявили, що в неї є перелом щелепи. Вона дуже ручна. Дуже лагідна, класна киця, вона зараз почне жмакати лапами мене. Перелом в неї неоперабельний, має зажити сам, тільки їй потрібно вологий корм їсти більше. Вологий корм, наповнювач, спресована тирса і одноразові пелюшки постійно потрібні в притулку для котів, розповіла Олена Голубнича. Наразі їх тут півсотня – місцеві і переселенці. Найбільше, говорить зоозахисниця, вони потребують родини. Дуже важливо знайти добрі руки для них, тому що кожне звільнене місце в нашому такому міні-кошачому і кошачій кімнаті дасть можливість врятувати ще якихось тварин з зони бойових дій, яких постійно евакуюють організації по захисту тварин всеукраїнські. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.